початком цього всього мене з нас сформували такі ударні екіпажі. Ми були, працювали в розрахунках маневрених протитанкових засобів. І ми безпосередньо виїжджали в район проведення дій, виконували вказівки, які ставили нам вище керівництво. Тобто фактично задача наша була пошук та знищення ворожої бронетехніки. Противник, якби, він, звичайно, пер як міг з усіх сторін. Колони, танки, авіація, артилерія. Тобто в цьому була їхня сила, звичайно, тому що кількість була просто фантастична. Але в цьому була і їхня слабкість, тому що чим більше військ, тим більше вони вразливі. Для нас, для таких підрозділів, які відрізняються маневреністю, агресивністю, тобто ми старалися виконувати якби, свої задачі. Постріл. Єс! Ну, персонально на моєму екіпажі дві одиниці техніки. Ми спрацювали в районі населених пунктів Азерщина, Андріївка. Ах, та що. Тихо, тихо. Що так ти біжить? Єс! Противник фактично переходив наступ по рубежу. І нам вдалося якби зупинити цей наступ. То фактично ми встигли якби відрізати наступ від рубежу, на який ми вступали. Дивіться, це хитрий, підступний і жорстокий ворог. Не можна недооцінювати такого противника, тому що ми не знаємо, чого від них очікувати. Якби для нас, для військових, які стараються, ну, воюють по честі, по правилам, для нас це було трохи дико взагалі. Бачити ці кадри, які вбиті у світ, які звірства вони творили там, в Гостомелі, в Бучі, ну, всіх населених пунктах, Перпіні і так далі. Це, звичайно, вони цим ще більше нас якби мотивували бити їх. Тому за противника скажу, що негідно воює, абсолютно негідно. Але недооцінювати його не треба. То тотальний спротив, навіть якщо подивитись відео, яке обітають весь світ, що навіть звичайні люди готували ці коктейлі Молотова і кидали ці танки. Ну, слухайте, як можна перемогти таку націю? Просто це неможливо. Ворог думав, що о 6 годині ранку люди проснуться, прокинуться, а в Києві вже танки. І вони вже зможуть нам диктувати, як нам далі жити. Тобто такого не сталося, і вони старались вже на ходу міняти свої плани, на ходу якось коригувати їх, але в них нічого не вийшло. Тому що фактично, віднявши у нас Київ, вони фактично серце України могли б так просто розчавити. Але, слава Богу, спільними зусиллями всі силові структури і звичайні громадяни старались, працювали в одному напрямку. Це, звичайно, дуже мотивує. Тому, який би був ворог не підготовлений, не тренований, коли він стикнеться з нашими десантно-штурмовими військами, він буде розгромлений.